Да, ближе. А ребенок, ну, сын, побег 32 года мальчику, подвыться де удар. И когда пришел второй удар, его, ну, он выскочил сюда в коридор, и их двоих выбыло туда в коридор вместе с дверями. И все, и он тогда через завалы батьку на плечи тащил, дотащив до скутера, и отъехал до трансформаторной будки, до угла дома. И там тогда осколком уже мужу, больному инвалиду, грудь разорвала. Сука, бля. Бля, развалили нахуй все здание. Я из civilian building. Это было целое здание. Блядь! Сука! Копальный урод! Всі наші захисники, захисниці, сьогодні увесь день отримують звіти з міста часів Яр на Донеччині. Там продовжується рятувальна операція після російського удару по житлових будинках. Зруйновані дві багатоповерхівки. Під завалами десятки людей, шістьох вдалося врятувати. У списку загиблих 15 прізвищ і, на жаль, це не остаточне число. Це був ракетний удар. І кожен, хто віддає накази на такі удари, кожен, хто їх здійснює по звичайним нашим містам, по житловим районам, вбиває абсолютно усвідомлено. Після таких ударів вбивці не зможуть сказати, що чогось не знали або щось не розуміли. Усі, хто здійснив цей обстріл, інші ракетні удари, усі, хто б'є по наших містах з реактивної артилерії, як на Харківщині, на Запоріжжі, як по Кривому Рогу, як по Сіверську і Вугледару, на Донеччині, усі вони будуть знайдені.